Віддати шану мільйонам українців, чиє життя згубив штучний голод, прийшли сотні виноградівців. Меморіальна акція розпочалася із панахиди, яку провели місцеві священники. У молитвах згадували закатованих. Відбувається не тільки в церквах, а відбувається на площадях, як ми бачили, тому що це дуже важливо, щоб пам'ять про наші жертви не старалася. Основа християнства, сам Христос поніс жертву. Жертву несуть люди як свідомо, які приносять свідомо, як воїни наші, які помирають, ідуть. Так точно і не свідомо. Це є скарбниця церкви, з якої воскресне не тільки духовність, а воскресне Україна. І тому що це дуже важливо. Пам'ять. От пам'ять і належить церкві іменно зберегти, утвердити і кожен раз над цим трудитися. Багато родин розповідають своїм дітям про страшне горе в Україні 32-33 років. Ця подія була геноцидом, тобто навмисне винищення нації. Сьогодні декілька разів на офіційному заході прозвучала фраза про те, що сьогодні є день пам'яті жертв голоду 32-33 років. Я тільки хочу нагадати, що згідно офіційного закону України, цей день є пам'ятним днем усіх жертв голодоморів, не забуваючи також про жертв 21-22 років, про жертв голоду 46-47 років. Жертв Голодомору вшанували хвилиною мовчання, лампадками виклали символічний хрест, а у вікнах запалили свічки.